В Україні питання усиновлення було і залишається дуже актуальним. На даний час усиновити дитину мають право особи, які є повнолітніми та дієздатними, які досягли 21 року. Обов'язковою умовою є те, що усиновителі мають бути не менше, ніж на 15 років старше від усиновленої дитини. Також усиновити дитину має право подружжя або один із подружжя за письмовою згодою іншого. Для того, щоб розпочати усиновлення, першим кроком є звернення до служби у справах дітей за місцем проживання батьків. У нас це Харківська, 35, знаходиться на другому поверсі. Потенційні усиновлювачі подають заяву на включення їх до усиновлювачів. Заява, яка складається ними особисто, може бути складена безпосередньо у приміщенні управління соціального захисту. Працівники служби у справах дітей нададуть допомогу в складенні такої заяви. Після отримання заяви служба у справах дітей проводить протягом 10 днів ретельну перевірку. Перевіряються житлово-побутові умови усиновлювачів, перевіряється їхнє ставлення до виховання дитини, а також їхні особисті якості. За результатами перевірки служба у справах дітей надає письмовий висновок і надає такій особі право стати усиновлювачем. Одним з етапів є пошук дитини, яку планується усиновити. Для цього усиновлювач або подружжя звертається знову ж таки до служби у справах дітей за місце знаходженням дитини. Познайомившись з дітьми, з матеріалами особистих справ дітей, з довідками про стан здоров'я, також дізнавшись про особисті якості дитини, усиновлювачі, прийнявши рішення про усиновлення, отримують письмовий висновок від служби у справах дітей про доцільність такого усиновлення. Справи про усиновлення розглядаються в судовому порядку. При цьому суд враховує інтереси дитини. Думка дитини також враховується. Обов'язковою умовою усиновлення є надання згоди дитини на усиновлення. Згода надається в тій формі, яка відповідає віковим особливостям дитини. Причому згода повинна надаватися не на саме усиновлення, а на усиновлення її конкретними людьми, з якими вона спілкується та має довірливі відносини. Справи про усиновлення розглядаються в суді. В Україні усиновлення є безкоштовним. Платиться лише судовий збір відповідно до закону України про судовий збір. Випливає відразу питання про оплату послуг правової допомоги. У цьому випадку громадяни мають право звернутися до Сумського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги, в результаті чого їм може бути призначений адвокат, за послуги якого заплатить держава. Аби скористатися послугами адвоката, за які заплатить держава, особі необхідно звернутися до Сумського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги. Необхідно надати письмову заяву та згоду на обробку персональних даних. Звернувшись безпосередньо до центру, працівники центру роз'яснять процедуру отримання такої правової допомоги та нададуть перелік документів, необхідних для оформлення вторинної правової допомоги.